Всім привіт! Я координатор програми національних обмінів плацкарт в Національному університеті водного господарства та природокористування. Хочу розповісти вам більше про нашу програму плацкарт, яка функціонує в університеті близько 2 років, і яка здійснила близько 40 обмінів між студентами України. Нашими партнерами є 11 закладів вищої освіти України, які щотижнево здійснюють обмін студентів між університетами-партнерами. Програма наша спрямована на вдосконалення, покращення та співпрацю між університетами України. Кожного семестру координатори програми збираються на спільну зустріч, де підводять підсумки функціонування програми, де переглядаються відгуки студентів з метою покращення та вдосконалення нашої програми. А також кожного семестру збільшується кількість бажаючих студентів, які готові допомогти покращити нашу програму, а також прийняти активну участь в обміні серед університетів. Тому раді будемо бачити вас учасником нашої програми «Плацкарт».